Вітання усім, хто прагне вражень. А вони ближче, ніж вам здається. Ми з Tour de Ukraine уже готові до вашого вікенду. Поїхали! Сахара під Харковом. Гучно звучить, але у масштабах області – чиста правда. Кицівська пустеля – просто рай для екстремалів. Геологи кажуть, що ці піщані бархани зовсім не типові для Харківщини. Та й відверто, це не зовсім пустеля, а радше напівпустеля, утворена піщаними відкладеннями. Влітку тут можна сховатися від сонця в соснових оазах. Кицівка – найближче до пустелі селище, яке й дало їй ім'я. І розташовано менш ніж у годині їзди від Харкова у Печеніському районі. А унікальні піщані горби залягли у долині Сіверського Донця. Кицівська пустеля – улюблене місце харківських відчайдухів. У радянські часи там базувався танковий полігон. Тепер відточують майстерність з мотокросу і влаштовують перегони на позашляховиках. А ще там часто можна зустріти ентомологів. Кицівські піски повні рідкісних комах. Дістатися Слобожанської пустелі найлегше із Харкова. Всього 35 кілометрів. Їдьте автівкою і врахуйте, щоб вона була із високим кліренсом, можна застрягти. Або ще краще, вирушайте разом із туристичними групами. У місті повно команд, що влаштують незабутній екстрем-тур. Будинок музею Рєпіна, фестиваль середньовічних розваг, Шарівський палац. Харківщина багата на туристичні цікавинки. Пишіть «Кицівська пустеля» у пошуку на порталі «Зручно Тревел», там чимало корисної інформації. Розважайтеся і надихайтеся так, щоб вистачило до наступного тижня. Ми ж уже готуємо для вас новий блог. Па!